Вітаю з міста героя Харкова. Це подкаст «Культурна перемога» про вітчизняних митців і культурні події, кожна з яких під час військової агресії Росії проти України – це наша культурна перемога і внесок в наближення загальної перемоги. Мене звуть Ігор Жуков, я журналіст і телеведучий, і сьогодні будемо спілкуватися з українським режисером, документалістом, продюсером Сергієм Заболотним, який зараз з нами на зв'язку онлайн з Києва. Радий тебе чути, Сергію. Як зараз у Києві? Да, привіт, Ігоре. Зараз у Києві заходить на дощик, але поки що сонячно. Ми знаємо одне одного давно, тому на ти, і почнемо з ексклюзивної новини, про яку слухачі і вся громадськість дізнаються сьогодні вперше з нашого подкасту. Прем'єра знятого тобою і командою відомої на весь світ київської студії «Телекон» документального фільму до 150-річчя видатного українського і харківського художника і архітектора Василя Кричевського планується в Харкові. Чекаю на подробиці з перших вуст від тебе. Да, дякую тобі за те, що про це повідомив. Це дійсно новина. Раніше ми нікому її не розповідали з причин, що ми самі не знали, коли і де ми зможемо зробити прем'єру. Але зараз ми вже остаточно з командою, з продюсеркою. Тут я як режисер виступаю в фільмі про Василя Кричевського, нашого архітектора і художника. Ми вже вирішили, що у вересні, може наприкінці вересні, на початку жовтня ми робимо прем'єру цього фільму. Буде війна, не буде війна, буде в Харкові, напруження не буде, але точно треба продовжувати саме культурне життя міст наших і показувати фільми, і робити культурні проекти для того, щоб життя тривало, якщо дуже коротко. І от ми збираємось дійсно на початку жовтня, наприкінці вересня, зробити прем'єру в Харкові. І Ігоре, мій друже, сподіваюсь, ти долучишся до того, щоб організувати, теж прийняти участь в організації цього прем'єрного показу. Дякую документального тобі. Документального фільму «Василь Кричевський. Крапка повернення». Дякую тобі. Звичайно, долучуся, тому що Василь Кричевський – це така знакова особистість. Він з Харкова, видатний український і художник, архітектор. Він такий, наскільки я знаю, він самоучка. Із 20 років він вже працював і з Олексієм Бекетовим, і з Альфредом Шпігелем, харківськими відомими архітекторами. Да. Стартував він з Сергієм Загоскіним, а потім вже потрапив як талановитий учень до Бекетова. І багато фасадів будинків на вашій знаменитій вулиці Сумська, хоча там автор стоїть Бекетов, але вони розроблені саме молодим архітектором Василем Григорійовичем Кричевським. На вулиці Сумській 17, наскільки мені відомо, там навіть встановлена пам'ятна дошка на будівлі, де він працював. І він спроєктував, щось я таке чув, понад 300 будинків. Це він якраз набивав руку як молодий архітектор у Загоскіна. Там приватний є у вас сектор, я не пам'ятаю, як називається цей сектор. Там навіть є будиночок, де жила родина вже Василя Григорійовича Кричевського, молодого сім'янина Василя Григорійовича Кричевського з його дружиною Варварою і двома дітьми. І там він там близько 300 будинків, там це більше такий конвеєр був, як кажуть, набував майстерність. Да? А потім, коли він вже перейшов від Загоскіна до Бекетова, там вже була серйозна історія і долучення його до проєктів центральних будинків міста Харкова. Про це теж буде у фільмі. У нас ми пішли біографічно по його фільму. Харківський епізод у нас іде першим. У нас всього там 9 епізодів. Кожен епізод – це окреме місто, яке стало для нього знаковим. І ми саме стартуємо в Харкові, саме тому, що і він стартував в Харкові своєю біографією. Починаючи як молодий архітектор, ми дуже хочемо, щоб це був перший крок саме в Харкові. Стрижнево ми проходимо через декілька міст. Це через, звичайно, Харків, потім Полтава, потім Київ. Багато тут у нього подій було в житті в Києві.
Він один із перших, до речі, художників. Який розробив малий герб України, так, і державну символіку Української Народної Республіки. Да, да, да. Ну, і засновник же ж Української академії мистецтв Василь Кричевський. Так, да, да. Перед цим він став ще при царській Росії першим художником-постановником стаціонарного першого українського театру. Потім він з Миколою Садовським працював, наскільки теж відомо. Так, да, якраз він його запрошував. У нього якраз була ця риса не шароварщини, а такої документалістики, чому що мені подобається. Наприклад, коли вже при радянській владі його покликали на Одеську кіностудію Вувку, да, працювати художником-постановником, хоча такої професії ще тоді в кінематографі не було. Він був першим, в принципі, українським художником-постановником цих стартових наших фільмів «Тарас Шевченко». До речі, мені теж ця тема дуже для мене важлива, тому що як я кінознавець, і він же працював із Олександром Довженком, і багатьох фільмів він дійсно виступав художником, і це... Така вже кінотема. Але ж хотілося б сказати про те, що попри його колосальний внесок у розвиток української культури, живопису і всього, радянська влада намагалася викреслити ім'я цього геніального і українського, і харківського художника з історії. Це теж знайде у фільмі. Ну, я коли працював з документами, у нас насправді в фільм увійшло, мабуть, тільки 10% інформації, яку ми пропрацювали протягом там 3-4 років, об'їздивши всю Україну, і Харків, і Суми, і Львів, і Канів, і Київ, і інші міста. В СБУ архіві ми працювали з документами в Києві щодо Василя Кричевського, і уявляєш собі, я читаю донос його студента на нього. Жах. Що це він буржуазний. Ну це вже ми перекинулися ж відразу в 30-ті роки, але реально написаний рукою студента донос на те, що значить, брати Кричевський, Василь Кричевський, буржуазний націоналіст, і він нам викладає буржуазну тематику і таке інше. І коли такі документи читаєш, ну просто мураки по шкірі бігають. Оце реальна зустріч з минулим, оце реальна зустріч з нашим... З минулим, тим, радянським. Репресії, да. Голодомор. Тим насправді, Ігоре, в чому нас з тобою потім виховували, да, вже коли виросло третє-четверте покоління, як нам тепер непросто з усім цим розлучатися. Ну, це окрема тема, якщо хочеш, можемо поговорити. Ну, я гадаю, що це тема окрема для інших передач, і хочу у нас сьогодні... Ще багато тем, щоб поговорити з тобою, але я хотів би ще поговорити про Харків. Ви ж приїжджали, наскільки я пам'ятаю, у Харків, проводили зйомки. Щоб запам'яталося, де ви проводили зйомки, де ви були у Харкові? Ну, я в Харків приїжджав, мабуть, не один десяток, ну, може, разів з 15-20, так, щоб не збрехати. Ну, це я знаю, ми з тобою зустрічалися. Так, і неодноразово зустрічалися. Але я приїздив не тільки по фільму документальному «Василь Кричевський». Ми там колись працювали з діточками. У вас є прекрасний старий цирк, просто пам'ятка архітектури така. В центрі старий такий цирк. Ми там працювали, зробили невеличкий фільм про студію вашу, яка працює з дітками цирковими, і про розвиток цієї студії. Потім вони стали, до речі, по СТБ був цей талант-шоу, да? Вони зайняли перше місце там. І, ну, дуже талановиті люди працюють, і діти. Ну, там багато з Харкова, з бірок естради, кіна і театру. Це... Да, це те, що мені, от я, ти спитав, те, що мені відразу відгукується в душі, да, по атмосфері. Звичайно, я чесно скажу, я ну, не фанат Харкова, тому що я саме з Запоріжжя, це теж таке, знаєш, соціально-промислове місце. Мені ближче все ж таки по духу Львів, хоча я сам не львів'янин, ближче по духу, мабуть, це ж таки Київ. Але із-за того, що дуже багато друзів у Харкові, я дуже люблю це місце і місто, і, звичайно, архітектура харківська, вона унікальна. І, до речі, той же Кричевський і долучився до цього теж. Я з того, що... Ну, я сподіваюся, по-перше, ми з тобою зустрінемося на прем'єрі фільму у Харкові. Да.
І це дуже знакова подія, тому що прем'єра всеукраїнська, та ну і можна сказати, світова, відбудеться не де-небудь в інших містах, а це дуже знаково, що вона відбудеться саме в Харкові. І я думаю, це буде культурною подією, що під час війни Росії з Україною все ж таки і фільми знімаються, і фільми виходять, і прем'єри їх, і в прифронтових містах вони проходять і проходитимуть. Це дуже знаково. Як люблять казати харків'яни, і від тебе я не раз це чув, відбудеться у першій столиці України. Ну, ми це кажемо, знаєш, не те, що там перша столиця була у Харкові України, а це більше про те, що, знаєш, таке перша столиця, що у нас теж багато культурних подій, багато... Ну, у вас дійсно, якщо ми беремо 30-ті роки минулого сторіччя, то можна сміливо казати, що Харків був кінець 20-х, початок 30-х культурної столиці України на той момент. Повністю з тобою згоден. І, до речі, все ж таки я хотів спитати по фільму до 150-річчя Василя Кричевського у Харкові. Де ви знімали? Де проходили зйомки? Ну, ми знімали центральні фасади, здається, банк промисловців, да, він називається, я вже це було ну, вже... Ну так, це на площі поезії, я так... Да, це його фасади. Ми там приїжджали на вулиці Дарвіна, дуже красивий є, він робив фасад, такий будиночок, дуже красивий. Дарвіна, здається, вулиця називається. Так, вулиця Дарвіна. Так, да, там знімали. Повз будинок Алчевських ми проїздили. Ми знімали прямо з автівки. Там невеличкий епізод, коли наш герой, це онук Василя Григоровича, Василь Васильович Кричевський, його онук, їде начебто в маршрутці, да, і він згадує про свого діда, і ми в вікнах маршрутки ми показуємо ці фасади, ми їх знімали прямо з вулиці, з маршрутки. Так, ну це вже пішли, як говориться, спойлери, та так сучасні. Да. І там, так, там то, тому глядачів ми запрошуємо на прем'єру. Можна все побачити, да, так. Все. Щоб подивитися це, глядачі, обов'язково треба буде прийти на прем'єру. Прем'єра, яка, до речі, відбудеться у місті Герої Харкові. І я всі зусилля докладу, щоб її провести разом з вами, з кінематографістами студії «Телекон». Але це, я гадаю, вже тема наступних програм. І про дату ми поговоримо далі у наступних програмах. Ну, і, дай мені ще слово, будь ласка, сказати. Тут буде дуже невдячно, якщо я не скажу, що це кіно було зроблено за підтримки благодійного фонду «ДАР», тому що більшість коштів, які ми надійшли на виробництво фільму, дав саме благодійний фонд «ДАР», і я думаю, що ну, ми будемо з ним взаємодіяти, коли ти будеш нам допомагати. Це буде не тільки студія «Телекона», а ще й представники цього фонду. Так, я знаю, що коли я до тебе приїжджав в Київ, ну не до тебе, а на київські телевізійні ярмарки, але ми з тобою зустрічалися, і тоді я бачив, мабуть, у багатьох роботах твоїх благодійний фонд «ДАР» допомагає. Я ще там за 10 років тому це бачив, як вони працюють. І щира подяка тим людям, які допомагають у тим більше такі скрутні часи, як є зараз під час військової агресії Росії. І, до речі, дуже актуальна і попередня твоя продюсерська робота, виробництво студії «Телекон», документальний фільм про Донбас «Плавильний котел». Прем'єрний показ його відбувся на телеканалі «Суспільне. Культура» 6 місяців тому. Проєкт, знаю, створювався ще до початку повномасштабного російського вторгнення, а ще в 2014-му. Я пам'ятаю, ми з тобою розмовляли, ти говорив про плани. Розкажи про «Плавильний котел». Це ж таке документальне, я так розумію, пояснення того, чому Росія розпочала війну. Ну так, якщо взагалі сказати, використавши Донбас, його жителів, як точку своєї агресії. Ти знаєш, я спостерігаю те, що робить студія документальних фільмів «Телекон», і начебто ми трошки, знаєш, на випередження працюємо. Не розпочинаємо якийсь фільм. Я це бачив, ми з тобою. І ці фільми студії «Телекон», я коли працював програмним директором ну, кількох великих телекомпаній Харкова, і АТВК, і «Фаворит», і «Фора», ми ж всі ці фільми, ми всі закуповували і показували харківським глядачам. Тоді, коли на українській мові ці фільми ми показували, і це у нас була така лінійка
цих фільмів в студії. Ну, клас. До речі, вибач, зараз в компліменти знову йдемо. Завдячуючи таким телеканалам і людям, як ти, у нас було десь близько 50 телеканалів по всій Україні, які купували у нас документалістику. Як це не смішно тоді, в часи ще Януковича лунало, але вони принципово купували саме українську документалістику. Її так, не так багато. Так, саме так? Коли було б вигідніше покупати там якісь, тоді ж продавали так, і російські серіали, і все ж, і ти, глядач, так би мовити, звик до російської мови, до російських зірок, до російських серіалів, але ж ми покупали тоді і показували цілеспрямовано саме продукт україномовний документалістику, яка розкривала правду про ті події, які замовчувалися у радянські часи. Але ж це таки пропливальний котел. Я пам'ятаю про пропливальний котел. Це, знаєш, ще одна ремарка. Це таке українське телевізійне братство, воно існувало насправді. Да? І цей супротив, коли були темники під часи Януковича, що ставити в ЕТР, що не ставити в ЕТР, він все одно супротив на рівні тих же програмних директорів, тих же редакторів, він завжди існував. Особливо я зараз кажу. І журналістів, і телевізійників, і медійників, і редакторів. І я пам'ятаю сам, як я помаранчевий піджак вдягав під час ще першого там Майдану. Так, і Ющенко. І цей супротив існував, і це вже я як продюсер кажу, я зараз перейду до плавильного котлу, до документалки нашої. Це як продюсер кажу, тому що завдячуючи от вам, таким маленьким телеканалам, ну, вибач, да, є такі громадні, ну, як там, «1+1», там, не знаю, «Суспільне», «Сіті». Але в Харкові, в 1,5-мільйонному місті, чи область, це так близько глядачів у нас було під 2 мільйони. Так що так це порівняно з усією Україною, так, маленьким. Да, я знаю, що Харків там найбільше місто і найбільша площа, і взагалі перша столиця, це я пам'ятаю. Я про інше, дай мені договорити, будь ласка. Про те, що, як продюсер уже кажу, про те, що завдячуючи тому, що у нас було б там 50 телеканалів по всій Україні, це були там невеликі кошти у порівнянні з київськими коштами, да, каналами, але завдячуючи тому, що вас було багато, ці кошти нам дозволяли виробляти наступні наші фільми. І це було круто, тому що ми реально не залежали від одного телеканалу, ми не залежали від одного замовника. Ми самі приймаємо і приймали тоді рішення, яке кіно нам робити. Ну, ти знаєш, ми маленькі, але трошки гонорові. І саме оця, я не знаю, як це сказати, схема, да, саме цей алгоритм 50 маленьких телеканалів, які платять невеликі гроші, але регулярно, дозволяли нам виробляти всі наші і «Собор на крові», і «Дзеркало історії», і 1941, може про них поговоримо, 1945, і плавильний котел якраз був не по цій зробленій формулі, це якраз ми пішли зовсім іншим шляхом, в зв'язку з тим, що вже телевізійного ринку майже не було, ну ти знаєш, посипались телеканали, да, вся реклама пішла в інтернет, спроможність каналів впала там дуже низько, всі регіональні телеканали майже повідмирали, їх стало не 50, а там 5-7, і почався пошук, а де ж ми можемо, як ми можемо знайти кошти. І якщо 1945 ми знайшли кошти частково Український культурний фонд на сценарій, то «Плавильний котел» був такий тендер від Суспільного, там близько 60 студій приймали участь. І він якраз, його цільова таке завдання цього тендеру було «Історія України 20-го століття». Угу. І вони тематично брали різні розглядали теми, але ми ходили саме, ти знаєш, ти сказав, з 2014-го з цією темою Донбасу. Ну, вона мені болить, тому що я сам такий східняк, можна сказати, да, з Запоріжжя, да, і мені близько. Дуже близька ця тема. І робоча назва на початку фільму була в лапках «Народ Донбасу». «Народ Донбасу». Якщо я пам'ятаю, ти навіть взагалі говорив «Дике поле». Така робоча назва була. Там це взагалі сама перша робоча назва «Дике поле». Це коли ми зробили ще в 2006 році «Собор на крові».
цей достатньо легендарний вже серіал, він є в Ютубі, про об'єднання земель українських і взагалі про українських. Ми його неодноразово показували, це так. Насправді така дуже класна і документалістика, ну, яка і глядачам сподобалася. Вони відкрили, ну, багато чого нового. Да, і там дуже багато було саме про Західну, там, Центральну Україну, але дуже мало було про Східну частину України. А як Східна, що там відбувалося? І тому ще тоді вже був задум зробити такий серіал теж «Дике поле», який би пояснював причинно-наслідкові зв'язки і події, які відбувалися в 20-му сторіччі на Східній Україні. Східній Україні. І тоді ця жевріла ця ідея, ми тоді, потім вона з'явилася, коли почалися ці події 2013 року, 14-го, ми їздили на Донбас там і всі ці точки, знімали відео, тобто у нас насправді ще відзнята купа відеоматеріалу, який не увійшов у цей фільм, тому що цей фільм вирішили робити виключно на відеоматеріалах хроніки 20-го сторіччя. Там тільки в фіналі з'являється декілька наших кадрів, які ми знімали на Донбасі і все. А так всі три серії фільму «Плавильний котел», вони побудовані, екран зроблений хронікою, екран зроблений старими кадрами, і це дослідження якраз 20-го сторіччя, причин і наслідків, те, що ми маємо, як ти вже сказав, сьогодні. Ну, я гадаю, це теж глядачі можуть побачити цей фільм, подивитися. І він знаходиться, якщо я знаю, в Ютубі. Я його дивився в Ютубі на каналі, на Ютуб-каналі та першого, да, каналу, наскільки. Ну, він зараз Суспільний називається. А, Суспільна, так. Ну, так. Суспільна. Тому всім радимо подивитися цей фільм. Це воно, глядачі знайдуть там багато відповідей, чому саме так зараз такі події, така війна. І я думаю, це авторська точка зору. Звичайно, що ми не претендуємо на істину в останній інстанції. Але це дуже, як Телекон завжди робить, дуже ретельне дослідження. Ми разом з глядачем йдемо в це дослідження і разом з глядачем думаємо, чим ми принципово відрізняємось, ну, ти знаєш, від телебачення. Ми все ж таки робимо документальне кіно. Документальне кіно – це можливість в залі вимкнути світло і увімкнути екран і спокійно разом з авторами фільму піти в цю подорож мислення, да, і переживання, і дослідження. Ну, може, повністю зануритися у тему, так, яку ти подуєш глядачам. Завершуючи тему 60 студій, які подались на цей тендер, чи як це називається, сучасніше? Ну, тендер, мабуть. Так. Грант. Це пройшли тільки дві студії, наша там ще одна, і ми отримали це фінансування, це вже я як продюсер, бо я продюсер цього фільму, я шукав кошти, і ми тоді нарешті отримали можливість почати більш ретельну розробку режисерського сценарію, тому що літературний у нас вже був орієнтовно написаний. Режисерського сценарію, потім почався пошук фотоматеріалів, потім почався монтаж, ну, як це завжди буває, процес довгий. Головне, що ви його зробили, тому що там припало це і під час вже повномасштабної війни, яку розпочала Росія. І прем'єра відбулася вже після війни, наприкінці грудня, наскільки я знаю. І це справді, ну, справжня українська культурна перемога, яка, я вважаю, от, наближає нашу загальну майбутню перемогу. Ну, тоді все ж таки з майбутнього повернемося в минуле. У студії «Телекон», ну, ми вже говорили, це десятки документальних фільмів, серіалів, телепроєктів. От які тобі найбільш запам'яталися, ну, крім тих, про які ти вже розповідав? Чорнобиль. Чорнобиль – це теж знакова подія, ваш документальний фільм. До речі, його матеріали були використані і в нашумілому голівудському серіалі HBO, знаменитому «Чорнобиль». Так? Розкажи, як це відбувалося. Так, да, це правда. Це красива історія, чи як її назвати. Коли я раптом кінематографічна історія, тому що кінематографічна історія, так, що
Вони ж розкручували HBO-шники цей серіал майже півроку, да, розігрівали інформаційне поле, що от буде всесвітова прем'єра. Після того, як пройшов цей фільм на телеканалах по всьому світу і з'явилось інтерв'ю з автором сценарія HBO-фільму «Чорнобиль», він сказав, що він базувався, четверту серію він написав сценарій, базуючись на документальному фільмі «Чорнобиль 3828». У нас там з 100 з чимось тисяч переглядів за декілька днів, тиждень чи два, я вже точно не пам'ятаю, нагнало більше, близько 8 мільйонів переглядів ми отримали. І тому для нас це теж реклама, насправді, те, що вони дали нам можливість стати. Ну, це круто, тому що ви заявили про себе на весь світ. На весь світ, і що вони взяли матеріали українського серіалу «Чорнобиль». До речі, я хочу сказати, я теж їм допомагав, до мене зверталися розшукувати відеоматеріали про «Чорнобиль», які були зняті харківськими телевізійниками. Там, наприклад, це інтерв'ю з Дятловим було. І тому, що ми всі доклали всіх зусиль, щоб знайти ці матеріали, і вони потрапили до голівудських кінематографістів, і вийшов серіал. Ну і насправді вони розповіли цікаву історію, яку почув світ, і трагічну історію, і досить, ну, на мій погляд, вони зробили це реалістично. Ну і так, з голівудськими якимось таким, в голівудському стилі, але ж таки вони розказали, і світ про це узнав ще більше, про це дізнався. Так. Так, так. Ну, от бачиш, якби не було мого фільму в Ютубі, четверту серію вони не змогли написати. Ну, без четвертої серії це був би вже не той серіал. Ну, давай перейдемо до інших серіалів, які ви знімали, до знакових подій. Ну, мені, знаєш, у цей час скрутний, який переживає лихоліття війни, війни Росії з Україною, я гадаю, що серіал «1945» він розкриває подноготну цієї війни. Ти знаєш, це кіно таке з одного боку про долю солдата і взагалі про солдата. Да? І як він це переживав, такий збірний образ з різних свідчень. А з іншого боку, це кіно про цинізм маршала Жукова, вибач, твого однофамільця, да, Сталіна і всіх цих гопників, які були тоді владою Радянського Союзу, як вони цинічно просто кидали мільйони людей в топку війни. Тому що для них люди це було так. Ще наражають, да? Як говорили. Да. І цей підрив Каховської ГЕС, це, знаєш, знову про це, да? Цей, я саме з Запоріжжя знаю дуже цю історію, коли підірвали Запорізьку ГЕС, да? В 1941 році підірвали, причому радянські солдати, да? Відступаючи, як, скільки людей там загинуло. І нам в школі розповідали, що це була кляті фашисти, фашистська Германія підірвала. А потім ми відкривали документи, і ми бачили, що це знову брехня. І коли вся влада на брехні, і коли безкінечні маніпуляції, і те, що зараз ми бачимо з боку Росії, те, що в них відбувається в інформаційному просторі, та те, як люди просто перестали мислити, а цитатами з телевізора говорять. Те, що вони роблять з цією Каховською, це знову про це, як людина ніщо. Це знову про плавильний котел, коли немає індивідуальності, коли знищується, вірніше, індивідуальність, коли колективне ставиться на перше місце, аля ставиться на перше місце, а насправді це просто знищення індивідуальності, знищення особистості, знищення людини. І це потім продовження в фільмі «1945». Але там дуже багато свідчень солдат, які при цьому розуміли, що відбувається, і залишались людьми. І це кіно, воно побудовано теж в цей нахроніці, там немає у нас сучасних інтерв'ю, але там дуже багато свідчень людей, які пройшли через Другу світову. Де зараз можливо побачити глядачам цей фільм?
Ти знаєш, на жаль, тільки уривки можна побачити на Ютубі студії Телекон. У нас там є одна невирішена історія. Ютуб чомусь не пропускає декілька кадрів хронікальних по правам. І нам її треба узгоджувати з... Пишуть, що ці кадри належать британській короні. І потім ми ланцюжок прав досліджували і вийшли на британський музей Другої світової війни. Насправді ми дуже допомагали інформаційному відділу нашому ВСУ, до мене там звертались мої знайомі, щоб ми 9 травня і 8 травня, коли війна тільки почалася, в 2022 році, дали ці уривки, дали ці фільми, ми віддали на безкоштовні покази, їх показували по телеканалам українським, 45-й і 41-й. І тоді ми завантажували в Ютуб, і він не завантажився, на жаль, від Ютуб, тому ми розбили на епізоди, і епізода не завантажили. Можна подивитись епізоди на Ютубі студії Телекон. Весь фільм треба ще... Просимо так, студія Телекон в Ютубі вбити і подивитися. Там багато матеріалів, наскільки я знаю, наскільки я дивився. Є що подивитися. Є що подивитися за всі роки твоєї праці і праці, головне, студії Телекон. І тоді разом ми, до речі, з інформаційним відділом ВСУ, вони нам допомагали перекладати англійською мовою, німецькою мовою, і ми зробили титровку, щоб можна було відсилати і нашим друзям, теж, знаєш, англомовним чи німецькомовним, щоб вони дивились правду про Другу світову війну, не ту правду, яку дає Росія весь час своїх безкінечних блокбастерах і документальних, і художніх, а ту правду, яку зняли українські саме документалісти. І як ми це бачимо, цю Другу світову війну, очима українців, українських документалістів. Ну і очима очевидців, свідчення. Звичайно, звичайно, але ж дуже залежить від того, ти ж знаєш, від того, хто монтує кіно, і авторське це бачення ніхто не відміняв. Тому що можна взяти одні свідчення, можна взяти інші свідчення, і студія Телекон весь час намагалася тримати, ти знаєш, цю професійну планку, давати баланс різних свідчень, і щоб разом... Ну це як справжня журналістика, так і справжня документалістика. Так, це, так. Це не треба свої думки вказувати, це повинні бути різні погляди, це так. Свідчення для документалістики, це головне. Ну, ти як викладач, як викладач журналістики, я знаю, завжди своїм молодим студентам про це нагадуєш, тому що те, що робить, наприклад, Росія через свої інформаційні рупори, це якраз класичний прояв пропаганди і агітації. Те, що не працює з головою, те, що працює виключно з серцем, з емоціями і не дає навіть можливості увімкнути мозок. Ні секунди. Жодної секунди на подумати. Тільки все на емоціях. Ну, це, знаєш, таке, ми наприкінці програми, я питаю у співрозмовників, що б вони хотіли сказати слухачам, такі звернення. Я так думаю, що ти його розпочав. Тому можеш продовжити, що би ти хотів сказати і харків'янам, і українцям, тим, хто нас слухає зараз. Ну, я хочу, мабуть, сказати правду, яку я відчуваю, що ця війна не закінчиться завтра. Я не думаю, що вона закінчиться, на жаль, через півроку. І що це довгий марафон, який нам всім доведеться йти, бігти, можливо, повсти місцями, можливо, з потом і кров'ю, як казав Черчилль, але кожен цей марафон іде, як він вважає гідним для себе. І тому культурна перемога, як і інша перемога, звичайно, ми її очікуємо, але це не точка, після якої є тільки радість і щастя, це процес. Такі маленькі культурні перемоги по дорозі у кожного з нас, і тоді буде цей очікувана справжня перемога. І для кожного особисто, для себе, я думаю, так. І тоді буде вона і спільна, і загальна по всій країні, і по всьому світу. Ну, кожен крок цього марафону, як ти сказав, він все ж таки наближатиме нас до загальної перемоги. І всі наші творчі події, культурні події, наші культурні перемоги, вони повинні
Так воно і є, вони наближають загальну перемогу. Дякую тобі, Сергію. До зустрічі в Харкові на прем'єрі фільму «Зустріч видатного митця Василя Кричевського, харків'янина». Тому ми вже з тобою домовилися, що ти приїдеш. І до зустрічі. Це була «Культурна перемога», подкаст Ігоря Жукова про вітчизняних митців і культурні події, кожна з яких під час військової агресії Росії проти України – це наша культурна перемога і внесок наближення загальної перемоги. До зустрічі в наступних випусках подкасту, з новими зустрічами на актуальні і цікаві теми сьогодення. Разом до перемоги. Бувайте!